всі команди на стрілецькому майданчику на вогневому рубежі віддає суддя. Стрілець не має права ні самостійно виходити без команди судді на вогневий рубіж, ні починати заряджати зброю, ні відходити з рубежа, поки суддя не проконтролює, що зброя повністю розряджена. Бо суддя несе відповідальність за безпеку. От. Але стрілець мусить виконувати всі команди судді. В іншому, інше завдання судді – це допомогти стрільцю виконати вправу, зняти результати вправи, оголосити їх стрільцю і підписати заліковий лист. От. Власне, ці три основних завдання судді – безпека, допомога стрільцю і фіксація результатів і правильність проходження вправи.